Катерина. Сьогодні ми спілкуємося з вами на дуже актуальні питання. Те, що перш за все турбує споживачів електричної енергії. На сьогоднішній день я маю декілька запитань щодо інформації, яку містять рахунки, які отримали споживачі. По-перше, в цих платіжечках, в цих рахунках з'явилося декілька нових таких рядків, можна сказати. Якщо можна, проінформуйте, будь ласка, сьогодні наших телеглядачів, ваших споживачів з приводу того, що означають ці рядочки. Я маю на увазі там заборгованість, да, і інформація щодо того, де можна отримати дійсно достовірну інформацію. Починаючи з січня місяця, я ще раз повторюсь, ми є постачальниками електричної енергії в Сумській області для споживачів побутових. Ми на сьогоднішній день розглядаємо. З 13 травня ми понесли рахунки за спожиту електричну енергію в квітні місяці. Знову ж, з прикрістю хочу сказати, затримкою, але ми все робимо для того, щоб ми зменшували цей період і приблизились до початку місяця. І цим ми зможемо дати можливість споживачам заплатити своєчасно за спожиту електричну енергію і більше терміну для того, щоб не створити заборгованість. В даному рахунку, враховуючи те, що ми працюємо і несемо рахунки вже за четвертий місяць, ми відобразили інформацію як повідомлення стосовно заборгованості, яка створилася станом на 1 травня у споживачів. Таку інформацію ми друкуємо вперше і будемо друкувати в подальшому. Вона є інформативною для того, щоб звернути саме увагу споживача, що у споживача є заборгованість за спожиту електричну енергію в попередніх періодах. І цим звернути увагу споживача, щоб він заплатив все ж таки, хоч і за 4 місяці, але у наступному місяці за спожиту електричну енергію. Є такі випадки і на сьогоднішній день, після того, як ми вже вручили рахунки, звертаються споживачі про наявність заборгованості, яка по їхнім повідомленням немає у них. Якщо є заборгованість у рахунках, але підтвердженням того, що він сплатив, тобто споживач за спожиту електричну енергію, це квитанція з пункту приймання платежів, не потрібно звертатися в центр обслуговування клієнтів, так як у нас, ми знаємо, квітень місяць був специфічний місяцем. Тут в кінці місяця у нас була значна кількість вихідних, і ці вихідні перейшли і на початок травня. Тому, відповідно, банківські системи також не працювали у вихідні дні, і, відповідно, затримка пішла у перерахуванні коштів з банків на рахунки ТОВ «Енера-Суми». І дані оплати будуть враховані в наступних рахунках, які ми понесемо в червні місяці. Ірина Вікторівна, що означає те, що наявна заборгованість може, скажімо так, вплинути на те, що матиме споживач в подальшому електричну енергію чи не матиме? Тобто, чи означає це, що якщо є заборгованість, його негайно будуть відключати? Хвилюватися споживачам, які сплатили за спожиту електричну енергію і мають тому підтвердження, не потрібно. Дана оплата відобразиться в рахунках в червні місяці, і хвилюватися про те, що відключать споживача, не потрібно, за того, що це інформація інформативний характер несе, якби звернути увагу споживачів на дану заборгованість. А щодо дійсних, будуть виконуватись заходи про відключення, то таких споживачів буде попереджено додатково, попередженням окремим і, відповідно, відображена дата, з якої буде припинене постачання електричної енергії. Ірина Вікторівна, ми говоримо сьогодні про ту інформацію, яку корисно можуть отримати споживачі зі своїх рахунків, які вони отримали. Мене цікавить ще рядочок, де написано інформація про особистий кабінет і про інформаційні центри, як Обленерго, так і Енера-Суми. Тобто, що, яку інформацію тут можна, які контактні телефони, тобто, що може корисного для себе споживач почерпнути звідси? Вся інформація, яка відображена в рахунках в травні місяці, має інформативний характер, тобто і довідковий для споживача. Враховуючи те, що ми в попередніх наших виступах уже повідомили споживачів про створення особистого кабінету ТОВ «Енера-Суми», ми дану інформацію також роздрукували і у рахунках. В даному особистому кабінеті кожен споживач, зареєструвавшись, може отримати інформацію
інформацію про оплату свою. Також є можливість занести показники лічильника в особистому кабінеті і роздрукувати в майбутньому рахунок за спожиту електричну енергію. Також, враховуючи те, що на території Сумської області у нас працює дві компанії. Одна компанія – це ПАТ «Сумиобленерго» як розподільча компанія і надає послуги з розподілу і відповідає за технічний напрямок. І постачальна компанія ТОВ «Енера Суми», яка відповідає за постачання електричної енергії і за розрахунки за спожиту електричну енергію. Тому існує і дві комісії інформаційно-консультативного центру. Відповідно, інформаційно-консультативний центр – це ПАТ «Сумиобленерго», який відповідає на питання споживачів щодо технічного напрямку, і інформаційно-консультативний центр ТОВ «Енера Суми», який відповідає на питання споживачів про розрахунки електричної енергії. В попередніх рахунках ми висвітлювали інформацію про наявність такої комісії в ТОВ «Енера Суми». І в даних рахунках, які ми зараз розносимо своїм споживачам, ми відобразили також інформацію про наявність комісії інформаційно-консультативного центру ПАТ «Сумиобленерго», яка відповідає, ще раз хочу звернути увагу, на питання технічного напрямку. Тут відображено і адреса, і телефони, куди кожен споживач може звернутися. Ну от саме в травні місяці сумчани вже отримали, скажімо так, перерахунок субсидій, так? Чи є відображення цього рядочку у рахунках і на що можуть розраховувати сумчани, які, приміром, дуже заощадливо ж там користувалися електричною енергією, можливо, якось зуміли заощадити свої субсидійні кошти? Заощадження у нас розділяються на дві позиції на сьогоднішній день. Тобто заощадження, які відбулися у споживачів до 1 січня, коли постачальником була компанія ПАТ «Сумиобленерго», і з 1 січня, коли постачальником є компанія ТОВ «Енера Суми». Стосовно заощаджень, які відбулися до 1 січня, такі заощадження, на жаль, будуть повернуті до державного бюджету ПАТ «Сумиобленерго» у зв'язку з тим, що не існує на сьогоднішній день законодавчого механізму перерахування даних заощаджень ПАТ «Сумиобленерго» до ТОВ «Енера Суми». Заощадження, які є у споживачів за січень місяць, так як ми знаємо, що починаючи вже з березня місяця у нас відбувається монетизація, то заощадження січня місяця ми врахували у рахунках за спожиту електричну енергію квітня місяця. Що це означає? Це нарахування, які є і споживання в квітні місяці, були частково за рахунок заощаджень оплачені за спожиту електричну енергію квітня місяця. Це відображено в рахунку, є відображення, субсидія призначена, як і в попередніх рахунках, нічого не змінилося, відображена сума саме такого заощадження січня місяця. Якщо в людини є таке заощадження, то саме в позиції субсидія призначається, відображена уже в квітні місяці. Так як відповідно постанови, до 1 травня ми повинні використати дані заощадження. Тобто це стосується тих субсидій, які, скажімо так, були не готівкові, да, які автоматично нарахували. То, що стосується готівкою, якщо люди отримали, то, мабуть, уже ж… Так. Наступне питання – це питання монетизації. Угу. На сьогоднішній день вона у нас є… І продовжена ще, до речі. Продовжена, да? І є в двох напрямках. Це автоматичне використання монетизації, тобто безготівкове, і готівкове, що за собою несе готівкове використання монетизації. Починаючи з березня місяця, субсиданти отримали свою субсидію у вигляді готівки, живих коштів, і кожен з них мав право використати дану готівку, тобто на оплату комунальних послуг або за своїм розсудом. Да.
Так, так, так. Тобто, якщо людина має по даній субсидії сплатити за комунальні послуги, то, перш за все, людина, ну, на мій погляд, і за своїм би бажанням, вирішує це питання оплати за комунальні послуги. Так як несплата за спожиту електричну енергію, як, наприклад, тягне за собою, по-перше, те, що ми змушені даних боржників надавати в управління соціального захисту, що за собою тягне зняття даної субсидії. Наступне питання, як ми знаємо, з 1 травня вже передбачено нарахування пені за заборгованість. І самий кардинальний захід до боржників, які не сплачують за спожиту електричну енергію, це проведення відключення. Тому, отримавши готівкою кошти, у споживача є вибір заплатити за комунальні послуги будь-які або використати на свій розсуд. Угу. Ну, я так розумію, якщо були зекономлені кошти, так, якщо це автоматично повертається субсидія, вони будуть зараховані далі у платіж за електроенергію, так? Якщо так, ні, так, то людина може сама розпоряджатися. Так. Другий вид монетизації – це автоматичне зарахування коштів, як відбувається даний вид послуги. Відповідно, наданих списків управліннями соціального захисту про призначену субсидію, які вони надають в Ощадний банк. Ощадний банк відповідно надає дані списки до постачальної компанії, в даному випадку ТОВ «Енеросуми». Ми надаємо інформацію по даних споживачах щодо спожитої електричної енергії і відповідно направляємо їх на Ощадний банк. Далі в автоматичному режимі по призначених субсидіях відбувається перерахування коштів по кожному такому споживачу на наші рахунки. І тим самим автоматично відбувається оплата за спожиту електричну енергію. Зекономлені кошти, які споживач заощаджує, перераховуються на їхні відкриті рахунки, які в подальшому будуть мати можливість отримати люди готівкою, якщо вони, у них є така зекономлена, ну, послуга за електричну енергію. Або ж може бути зараховано, так, на... Ну, як переплата, дані кошти до нас зараховані не можуть бути. Uh-huh. Надлишок коштів, тобто залишок, як ми раніше це привикли називати, вони зараховуються кожному споживачу на їхні відкриті рахунки в банках. В банки, ну, в Ощадному банку. Uh-huh. Ірина Вікторівна, ви вже торкнулися питання, що з 1 травня всі надавачі послуг отримали право нараховувати пеню за невчасно оплачені спожиті послуги. Чи означає це, що вже ось саме зараз, в цьому місяці, якщо буде заборгованість за невчасно сплату за послуги, людина буде вимушена сплачувати більше? Який розмір, до речі, буде пені? Так, ну, передбачено законодавством розмір пені – це в межах 0,01% від заборгованості за кожен день. Друге – це те, що якщо є заборгованість до 1 травня, то на дану заборгованість пеня нараховуватись не буде. Наступне – це у нас, якщо є заборгованість по субсидіях, ми не маємо права нараховувати пеню. Ну і відповідно, якщо споживачу не виплачена заробітна плата і є цьому підтвердження довідка, ми також не нараховуємо таким споживачам пеню. Взагалі, в принципі, нарахування пені не повинно перевищувати заборгованість споживача. Але якщо споживач буде сплачувати своєчасно, хоч це кошти отримані по субсидії, хоч це особисті кошти за спожиту електричну енергію, то їм не потрібно хвилюватися за те, що будуть будь-які нарахування. Відповідно, в рахунках нас, починаючи, як ми почали свою діяльність, відображено стан нарахування пені, але в найближчий час ми поки що не плануємо нарахування штрафних санкцій, так як, по-перше, ми затримуємо на сьогоднішній день надання рахунків і, в принципі, це затримується можливість і терміни по оплаті за спожиту електричну енергію. Ну і давайте наостанок нагадаємо нашим глядачам, до якого все-таки числа мають бути проведені оплати за спожиту електричну енергію.
Правилами роздрібного ринку електричної енергії передбачено оплата в межах 10 днів для побутового споживача, але не пізніше 20 числа. Але на сьогоднішній день, ще раз повторюся, що ми надаємо рахунки з затримкою, тому до споживачів побутових Сумської області передбачено термін оплати при отриманні рахунку протягом 10 днів. Але не чекаючи навіть отриманого рахунку, ми даємо можливість споживачам сплатити в пунктах приймання платежів без рахунку за спожиту електричну енергію. Ми даємо завчасно до пунктів приймання платежів нашу інформацію, тобто базу даних по нарахуванню за спожиту електричну енергію, для того, щоб споживачі, не чекаючи рахунків на паперових носіях, мали можливість звернутися в пункт приймання платежів і своєчасно заплатити за спожиту електричну енергію без лишніх зволікань щодо отримання рахунку.